Георгій Кретов – легендарна особистість, відомий боксер, суддя всесоюзної і національної категорії, автор 9 книг про одеський бокс. Почалося все ще в 1944 році, коли Одеса тільки була звільнена від румунських загарбників. Тоді 14-річний Георгій Михайлович, як і будь-який підліток, став захоплюватися футболом та баскетболом. Але коли йому показали бокс, життя кардинально змінилося. Бокс, во-первых, очень ответственный, очень дисциплинированный. Вот. Боксер, который он дисциплинированный больше, чем другие. Вот. И самое главное, бокс дает развитие не только физической силы, он дает развитие головки тоже. Спортсмен зізнається, у нього була одна головна перевага, яка гарантувала йому перемоги. При зрості 176 він важив всього 57 кілограм і мав досить довгі руки. У 1946 році Георгій Михайлович брав участь у першості України, де завоював золоту медаль. Після цього він бився за звання кращого в СРСР у Ленінграді. І навіть там серед серйозних суперників йому вдалося увійти до трійки кращих боксерів. Після цієї перемоги Георгій Кретов вирішив зв'язати своє життя з боксом. За професією він інженер, і в 1959 році йому видали призначення працювати в Латвії. Переїхавши туди, Георгій Михайлович відразу взяв участь в черговому бою. І друге місце. Після цього він вирішив не тільки боксувати, а й судити спортсменів-початківців. Судили соревнования спочатку в Латвії, був суддя республіканської категорії Латвії. Потом переехал на Украину, стал республиканской и начал судить. Судил я в Болгарии, судил в Румынии. 3 грудня цьому легендарному боксерові виповнилося 90 років. І не дивлячись на вік, він продовжує жити спортом. Його учні та колеги неймовірно вдячні цій людині. Юрій Котляревський досі згадує свій перший серйозний бій, який судив саме Георгій Кретов. Вони й зараз крізь роки продовжують спілкуватися один з одним. Дуже елегантний чоловік, дуже правильний чоловік. Він насправді багато воспитав людей своїм приміром. Треба було бачити, як він двигався по рингу. Треба было видеть, как он с элементами коррупции борется. Он вообще человек очень такой непосредственный, очень резкий. То, что он начал заниматься в 44 году в Одессе, которую только что освободили, это тоже знаковая как бы, характеристика. Георгій Кретов не збирається далі сидіти, склавши руки. І на своє 90-річчі він заявив, що пише черговий шедевр. Він весь час стежить за новими боями та дуже пишається нашими новими призерами. У нас такі змінення, у нас з'явилися чемпіони світу. У нас чемпіон Європи. Наша Одеса стала передовою городом боксу в Україні. І я вирішив це все освітити. На таких, як Георгій Кретов, необхідно рівнятись і брати з них приклад. Адже мало хто здатен настільки любити свою справу. У свої 90 років Георгій Михайлович має ще купу планів та цілей, які обов'язково реалізує найближчим часом.